Приклади робіт, якщо ви зайдете на сайт pixelart.com і почнете скролити вниз, то от тут будуть різні роботи учасників, тут є якісь певні категорії, тут також є якісь моменти, але в загальному тут можна переглянути, от є автор, автор, а це його назва. Іконки, і можна переглянути різні роботи, можна щось десь вдохновитись. Є десь дивні роботи, тобто роботи є, буває дивнуваті, але в більшості роботи гарні. Це у нас анімація. PixelArt дозволяє робити анімацію. Це треба промальовувати ці моменти. В даному випадку поїзд з хмарками. Виходить така картина у нас. Тобто можна це все переглянути. Для натхнення, для розуміння можливостей.